У столиці на станції метрополітену Дорогожичі відкрили виставку «Бабин Яр як зона відчуження». Подію приурочили до 80-х роковин трагедії Бабиного Яру. На перформансі побувала і наша Наталя Макогон. Арт-виставка складається з коротких текстів американо-французького письменника Джонатана Літтела та робіт французького фотографа Антуана Дагати. Люди, які ходять до музею, і так знають про трагедію у Бабиному Яру. Зробивши її в метро, ми хотіли привернути увагу більшої кількості людей і вплинути на їхню свідомість. Подивитися на виставку можна буде впродовж наступних 2 тижнів. Перформанс супроводжується аудіогідом. І голос, який проривається через цей шум ескалатора, і він супроводжує той написаний авторський текст Джонатана Літтела і фотографії Антуана. Відповідно, ми бачимо додатковий елемент в тому, що людина може щось побачити, а може проігнорувати рекламну вивіску, так, і почути щось. Експозиція складається з 84 фотографій та 42 текстових панелей. Вони розміщені між 4 ескалаторами станції метро Дорогожичі. Ми презентуємо виставку фотографій відомих людців, які зможуть ще раз нагадати про страшні події, які відбувались на цьому місці. Частина текстів сформульована у формі запитань, щоб пасажири метрополітену змогли їх собі поставити і замислитися про трагічне минуле цього місця. Багато людей проходить через метро, і всі будуть звертати увагу, і більше будуть ознайомлюватися із цією трагедією. Нагадаю, у вересні 1941 року у Бабиному Яру розстріляли понад 30 тисяч євреїв. Це була одна з найбільш масових акцій знищення мирного населення під час Другої світової війни. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».